Як розважити публіку та оригінально виконати замовлення, знають водії асценізатора у місті Бровари на Київщині. Фірма, яка приймає замовлення із викачки в місто вигрібних ям, обрала креативне рішення. Розмалювали цистерну робочого авто портретом Путіна. Кажуть, щоб досягнення так званої другої армії світу стали більш наочними. Техніку бачив Назар Войтенков. Чим нагодувати російського президента? У жителів Броварівщини на Київщині більше такого питання не виникає. Справжній фурор справила у місті оригінальна декорація асценізаторної машини, яка приїжджає на викачку вигрібних ям. Ну, гортали в тіктокці, побачили президента теж на асценізаторі. Рішили собі наклеїти. Маркетингове рішення не вплинуло на кількість замовлень, розповідає Андрій. Однак машина щоразу збирає погляди водіїв і перехожих. Всім подобається, всі фотографірують, некоторі селфі роблять. А там перехожі водії А перехожі водії їдуть, всі сигналі, там аварійкою мигають. А так, хто знімає, їде зразу. Клієнти служби, яка займається викачкою вигрібних ям, сервісом задоволені. Так, жінка, у якої сьогодні працював асценізатор, вважає портрет на цистерні проявом національної свідомості і навіть заохочує ілюстрацію патентувати. Ну, побачила вже цю, я навіть не знаю, як це винахід цей назвати, вже їм рекомендувала його запатентувати, скажімо так. Звісно, це ще раз розказує про те, що які наші українці винахідливі, які наші українці все-таки націоналісти своєї країни і ставляться до того стану, який зараз настав в нашій країні. Це, звісно, дуже дивує. Скажіть, якби у вас була змога в реальності, в житті, ви б охоче нагодували президента РФ тим, що він сьогодні споживає? І не тільки нагодувати. Його мало того, що не просто треба знищити або лишити цього життя. Навірно, треба йому цього життя так всьому світу показати, його смерть. Настільки, щоб більше нікому не було повадно втручатися в мирне життя будь-якої країни. Та поки трибунал над російськими військовими злочинцями ще не почався, місцеві водії продовжують утішатися з портрета, який влучно ілюструє успіхи Мордору у протистоянні зі Збройними силами України. Я думаю, люди почали б замовляти тільки таку машину. Приїхав Путін, оцесав і поїхав. Це правильно. Ну, він же ж казав, що візьме нас Київ за 3 дні. Ну, як самі бачите, працюємо. І він теж працює. Кушай, Вова, кушай. Ось таким незвичним способом, сам того не підозрюючи, президент Туркменістану Путін підтримує український бізнес.